Сьогодні на засіданні комітету блок Петра Порошенка і Народний фронт далі намагались шахрайським шляхом протягнути кандидатуру на незалежного аудитора, який буде здійснювати незалежний аудит НАБУ. Цей орган НАБУ новостворений, і керівника НАБУ можна зняти за законом тільки тоді, коли висновок незалежного аудиту буде негативний. Наш комітет кілька місяців назад провів офіційний публічний відкритий конкурс, і на цьому конкурсі був обраний одноголосно комітетом нашим пан Сторч, це американський прокурор, який робив такий приблизний аудит ФБР американського, а також і американської прокуратури. Це є фахівець, це є правник, це є прокурор. Ми бачили, що після того, коли комітет ухвалив таке рішення, і в сесійну залу Верховної Ради була винесена постанова про призначення від імені Верховної Ради такого аудитора, то як сніг з неба з'явився пан Браун, це англієць, британець, англічанин, якого БПП втягнуло в зал, запросило навіть в зал, от, який навіть не міг пояснити, з ким він розмовляв, який відповідно до офіційних документів, як виявилось, йому дозвіл дали на входження в зал і зареєстрували клопотання о 15:50, а голосували ми за цього пана о десь приблизно 13-14 годині. І в такий непрозорий спосіб намагалися протягнути людину, яка, мабуть, є прийнятна для Порошенка, яка, мабуть, є прийнятна для діючої влади, для того, щоб контролювати процедуру аудиту НАБУ. Чому президент Порошенко боїться, щоб пан Сторч, американець, прокурор, був в складі трьох, в складі групи аудиторів? Тому що він не має на нього жодного впливу, тому що це не є людина, яка за гроші буде виконувати замовлення, тому що жодного іншого тиску на цю людину він не може вчинити. Ми допускаємо, що пан Браун, той, який є англієць, якого сьогодні намагалися в такий шахрайський спосіб вдруге притягувати, це людина, яка працює на замовлення, це людина, яка є бізнесменом, це людина, яка була причетна до, відповідно до тих документів, які ми отримали з відкритих джерел, із реєстру судових рішень англійського суду, яким встановлені були факти. Факти встановлені того, що він причетний до бувшого олігарха Березовського, що він мав контакти і мав фінанси з офшорних компаній, і інші справи, якими він займався. От. І це означає, що якщо порівнювати одного кандидата і другого кандидата, то абсолютно очевидно, що пану президенту краще мати бізнесмена, який буде виконувати замовлення. Але в той самий час, сьогодні за наполяганням 5-6 членів нашого комітету від Народного фронту і блоку Петра Порошенка, вони намагались в порядок денний включити питання проведення і визначення цієї кандидатури практично без конкурсу. Вдумайтесь, мова йшла не про те, щоб наш комітет призначив конкурс. Мова йшла не про те, щоб оголосити конкурс і запросити на цей конкурс всіх тих кандидатів, які вимоги до яких прописані чітко в законі. А мова йшла про те, щоб без конкурсу прямо сьогодні проголосувати цю кандидатуру і рекомендувати Верховній Раді його завтра затвердити. День до цього Верховна Рада приймає постанову, яка додає додатково 3 народні депутати з блоку Петра Порошенка в наш комітет, саме для того, щоб в арифметичній кількості представників Народного фронту і блоку Петра Порошенка було більше. Ця афера і ця шахрайська комбінація покликана тільки для одного, щоб сьогодні, а сьогодні були присутні всі нові депутати від блоку Петра Порошенка, які були проголосовані Верховної Ради. Ця афера полягала в тому, щоб саме протягнути в такий ганебний спосіб, без конкурсу, на нашому комітету по запобіганню протидії корупції пана Брауна. Ту людину, яка влаштовує президента. Тому ми категорично засуджуємо, як партія «Воля», такі дії блоку Петра Порошенка, Народного фронту. Вважаємо, що вони є шахрайські і ставлять взагалі під сумнів роботу комітету запобігання протидії корупції, ставлять взагалі під сумнів всі демократичні процедури і взагалі боротьбу корупції в цілому. Ми вважаємо, що це є такий корупційний реванш, коли президенту дуже страшно, що сьогодні НАБУ активізувалось, що сьогодні воно розслідує дуже важливі кримінальні справи, пов'язані з
олігархом Онищенко, з яким вони разом з президентом ділили гроші. Також розслідує кримінальні справи стосовно Насірова, яким завдяки громадськості вдалося добитися того, що Насіров був представлений, був перед судом, і саме суд приймав рішення про запобіжний захід, і йому не вдалося втекти. І ще іншу низку кримінальних справ, ланцюжки по яких ведуть до адміністрації президента, до президента в цілому. Саме цими справами, резонансними, суспільними, які мають величезний суспільний інтерес, займається НАБУ. Саме тому президенту дуже страшно, щоб незалежні аудитори, такі як прокурор Сполучених Штатів Америки пан Сторч, був саме цим аудитором. Йому дуже хочеться мати підконтрольну групу аудиторів. А хочу вам нагадати про те, що відповідно до закону є три аудитори. Один буде призначений президентом, другий буде призначений урядом. Це фактично одні й ті самі будуть підконтрольні люди, як ви це розумієте, тому що і уряд сьогодні узурпований президентом. І така узурпація, спроба такої узурпації була здійснена і в залі Верховної Ради, і сьогодні цими шахрайськими діями на нашому комітеті. Тому ви, очевидно, розумієте, що ще три ці незалежні аудитори будуть всі такі, які будуть лояльні до президента і виконувати замовлення президента, то відповідно і НАБУ і стане тим ручним керованим органом, а ніяким не незалежним, на який буде можливість здійснювати тиск. Тому ми категорично проти звертання і згортання всіх тих досягнень, які під тиском суспільства вдалося здійснити за кілька цих років, які вдалося здійснити шляхом створення незалежного органу НАБУ, який почав розслідувати дуже резонансні кримінальні справи. І ми вважаємо, що ми маємо захистити в даному випадку демократію, ми маємо захистити в даному випадку Конституцію і ті закони, які ми прийняли, і виключно у правильний спосіб відкритого конкурсу провести і призначити на посаду і рекомендувати Верховній Раді незалежного аудитора від Верховної Ради. Тому таких членів комітету, які сьогодні боролися за верховенство права, за те, щоб не було цього корупційного реваншу з боку президента, було десь половину. І сьогодні рішення остаточне не було ухвалене в зв'язку з тим, що була призначена перерва, а після перерви просто не було кворуму. І, до речі, саме представники БПП і Народного фронту, мабуть, помилково, в тому числі, не з'явилися для того, щоб цей форум був забезпечений.